Розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема нашого брифінгу – це підготовка об'єктів житлово-комунального господарства Харківської області до опалювального сезону 2023-2024 років. З нами зараз у студії пан Сергій Магдисюк, радник начальника Харківської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вам слово. Доброго дня, дякую. Я почну з цифр, а потім, якщо будуть запитання, готовий відповісти. На сьогоднішній час профільним міністерством інфраструктури, яке відповідає державі за підготовку до опалювального сезону, доведені такі показники щодо підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери до зимового періоду на рівні 90%. Як в цьому плані готова Харків і Харківська область? Теплове господарство у нас на сьогоднішній день підготовлено майже на 90%. Із 544 котелень підготовлено 498. Із запланованих майже 2 тисяч підготовки теплотрас підготовлено 1800 кілометрів. Із 224 центральних теплових пунктів підготовлено 207. Також проведена заміна майже 106 кілометрів теплових мереж у двохтрубному обчисленні від запланованих 118. І замінено 51 котел із запланованих 58, а капітально відремонтовано 17 з 20. Також було проведено реконструкцію 36 котелень із 42 запланованих. Тобто, в принципі, ми, що стосується теплового господарства, дивимося в тих рамках і плануємо на початок жовтня, на середину жовтня закінчити і, що стосується теплового господарства, розпочати опалювальний сезон. Із вугілля у нас, якщо є така потреба, я скажу, що з вугілля у нас запланованих 9200 тонн, вже заготовлено 8500 тонн. Тобто і по вугіллю все понятно. Із запасів дров заплановано було підприємствами області заготовити 127,5 метрів кубічних. На сьогоднішній день заготовка составляє 125 800 метрів кубічних. Та запаси пелет на підприємствах заплановано майже 4 тисячі тонн, а заготовлено сьогодні майже 3 тисячі тонн. Також хочу вас повідомити, що реалізується за кошти обласного бюджету проєкт по встановленню 10 модульних котелень в місті Ізюм, на які будуть закривати сферу діяльності центральної котельні. Це майже вся практично центральна частина міста. На сьогоднішній час вже 8 котелень доставлено до міста Ізюм, розташовані. Зараз іде підключення до систем електропостачання, водопостачання і водовідведення, і проводиться процедура закупівлі сирія для роботи цих котелень. Дві котельні повинні приїхати на цьому тижні або на початку наступного тижня. І таким чином ми до 1 жовтня плануємо повністю вирішити питання щодо теплоопалення централізованої частини міста Ізюм. Що касається підготовки водопровідно-каналізаційного господарства, то вже на сьогоднішній час проведено ремонт 70 кілометрів водопроводних мереж та майже 18 кілометрів каналізаційних мереж. Також підготовлено до роботи 109 водопроводно-насосних станцій і 155 каналізаційно-насосних станцій. На підприємствах водопровідно-каналізаційного господарства проходить процес забезпечення запасів хімреагентів для хімподготовки води і підтримується нормативний обсяг хлору. Також на случай виникнення чрезвичайних ситуацій зарезервовані додаткові ємності для підвозу води для населення. Якщо буде якісь у нас ситуація з відключенням електроенергії, то на підприємствах водопровідно-каналізаційного господарства забезпечено вже дизель-генераторами або бензогенераторами в кількості 585 одиниць. Житловий фонд. Ми готуємо сьогодні житловий фонд, ми готуємо 12915 житлових будинків. На сьогодні вже підготовлено до опалювального сезону 11 970 будинків. Об'єкти соціальної сфери у нас, значальних закладів підготовлено на 90%,
дошкільний заклад на 90% і охорона здоров'я закладу на 87%. Також коротко скажу про дорожньо-мостове господарство у комунальній сфері. Процент підготовки складає 88%. На дорогах, комунальних дорогах, на вулицях капітальним або поточним ремонтом виконано 165 тисяч метрів квадратних робіт. Комунальної техніки підготовлено 298 одиниць. Також є домовленість, вже підписані договори на додаткове залучення 52 одиниць під техніки у сторонніх організацій. Запас посипочних матеріалів з урахуванням залишків минулого року складає 22 тисячі тонн. Ситуація в енергетичній сфері області та міста наступним чином складається. Харківобленерго проводить роботи по відновленню пошкоджених мереж. Роботи не зупиняються. На сьогоднішній день у нас залишилося 76 населених пунктів, або повністю або частково знеструмлених. Це і села, і селища, і ну, всіх видів форм існування. Серед проблемних питань у нас на сьогоднішній день це розмінування територій. Дуже велика кількість територій у нас забруднена минами або замінована. Тому ці роботи, вони йдуть паралельно, розмінування, відновлення. В обленерго є запас аварійних матеріалів. Обласний бюджет також допомагає в цьому питанні. Ми надаємо допомогу і матеріальними ресурсами, і беремо на себе деяку кількість робіт по відновленню. Ми частково займаємося за рахунок обласного бюджету також відновленням мереж обленерго. Тому, в принципі, також плануємо, що до початку опалювального сезону енергосистема буде майже повністю відновлена. Газопостачання, газові мережі. У нас відновлено 700 об'єктів газопостачання та 1158 кілометрів розподільних мереж. Тобто також газопостачальна система Харківської області, в принципі, готова буде до початку опалювального сезону. Щодо касається генерації, яка існує в Харківській області, то тривають відновлені роботи на Зміївській ТЕС, яка була пошкоджена в результаті обстрілів. Тривають роботи на Харківській ТЕЦ-5, яка також була пошкоджена в результаті обстрілів, і тривають роботи на ТЕЦ-3, яка належить до КП Харківської теплової мережі. Ці роботи планують закінчити в сроки до початку опалювального сезону, тобто внутрішня генерація у нас також повинна бути забезпечена 100% для потреб Харківської області. Коротко все, готовий відповісти на питання. Дякую, шановні колеги, переходимо до питань. Пане Сергію, маємо невеличке уточнення. Скажіть, будь ласка, за вашою оцінкою, якщо порівнювати з аналогічним періодом минулорічним, які основні відмінності, тобто наскільки області вдалося підготуватися порівняно з минулим роком до опалювального сезону? Минулорічний період ми готувалися в рамках мирного часу. Зараз ми готуємося в рамках військового часу, але ті сили і ті фінансові ресурси, які були необхідні для того, щоб підготувати мережі і підприємства до пансезону, вони були залучені, і всі плани, які були встановлені, вони виконуються. Тобто, майже десь складнощі виникають, тому що є території, які, як я раніше вже казав, потребують розмінування, є території, які повністю або частково знаходяться під обстрілами, де виконуються роботи. Але ще раз хочу наголосити, що підприємства Харківської області, які працюють в сфері теплоенерго, воду, каналізаційного господарства, газопостачання, вони готові в ті сроки, які взяли на себе або зобов'язані надати послугу, яка необхідна для того, щоб у нас розпочався і проходив сталий опалювальний сезон. Але сталість цього буде залежати від того, які будуть у нас дії на
на лінії спроснення і взагалі які дії будуть у нас з боку країни-агресора, що вона буде робити, в тому числі, щоб нам не дати добре проходити опалювальний сезон. Дякую. Ларін Юрій, видання «Думка». Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про Вовчанськ, як планує обласна влада, військова адміністрація організовувати опалювальний сезон в цьому місті, і наскільки багато там зараз людей проживає, яким, власне, потрібно цей опалювальний сезон у багатоповерхівках? В Вовчанську там вже була об'явлена евакуація мирного населення, а ті, хто не захотів, ті залишилися. Газопостачання Вовчанського та Вовчанського району відсутнє, електропостачання є, котельні, які там знаходяться, вони не готуються до опалювального сезону. Тому що ці котельні були всі налаштовані на об'єкти соціального захисту і не планується в опалювальний сезон запускати об'єкти соціального захисту. Тобто, якщо об'явлена евакуація населення, тобто населення або повинно саме, або буде проводитися робота щодо вивозу населення, приватний сектор залишається. Ті, хто хоче там, в приватному секторі надана допомога щодо дров, в приватному секторі буде надана допомога, якщо буде аварійне пошкодження об'єкту електропостачання, щоб було стале електропостачання. Тобто Вовчанський район у нас одна з тих гарячих точок, як і місто Куп'янськ, які, на жаль, ми будемо всіми силами, що у нас є, допомагати, відновлювати, але тут від нас мало що залежить від того, що дуже близько і дуже часто проходить обстріли і знаходиться територія лінії розграничення, лінія бойових дій. Дякуємо. Дякуємо, пане Сергію. Нагадаю, що з нами у студії був Сергій Магдисюк, радник начальника Харківської обласної військової адміністрації. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні! Героям слава, дякую.